вітаємо всіх друзів, які прийшли сьогодні до нас на концерт. Дуже нам приємно. Надіємося, що в кінці вас дуже буде багато. Ти зможеш швидко пройти, зустрінеш ранок тоді.
Дякую. Ой, ви знаєте, у нас дуже такий трек. Що так давно, розпишу
А зараз лірична пісня вона співається від імені дівчини. Уявіть мене, що я дівчина. Вона називається «Непутьовая тёлка». Thank you.
можете сказати? Чи успішно було все це? Що хочу сказати, що тішимо, що концерт вдався, але публіки було так тільки, наскільки ми числили. Ми думали, що тільки буде, бо тільки наші прийшли. Дякую вам дуже за приємний вечір, за те, що ви сутіли до нас приїхати. Думаємо, що колись, може, літом приїдете, зробимо якийсь концерт на стадіоні, але подумаємо, що все. А скажіть, будь ласка, ще дуже коротко, чи має український рок на життя, право на життя? Має. Має, треба багато зробити, щоб і польська молодь, взагалі поляки більше дізналися про Україну, про нову сучасну культуру українську і українську музику. І думаю, що якби була інша нагода, якби було тут багато молоді польської, то вони б разом з нашими молодими тут учасниками бавилися, тішилися. Дякую вам. Слухав і думаю, що та музика має такий рівень, що ви на цілому світі, де не поїдете, будете мали великий аплодис. Бажаю вам великих успіхів. Дякую. Все добре. І перебувайте Європу. Ну, я також можу ствердити, що це був дійсно виступ, концерт на високому художньому рівні. Дай Боже, щоб вони далі з таким успіхом всюди, де тільки появляться, виступали, щоб всі так сприймали, як ми тут в Щесі. Добре, дякую. Давайте з моїм концертом «Чому Європу». Добре. А що саме? Перший раз бачила і чула такий концерт. Це є щось нового, щось зовсім новий вітер, який вважаємо повинен власно віяти з України, щоб показати, що Україна як рока ще нова і молода держава творить різноманітну культуру, культуру, котра вже тепер є на рівні з європейською. А для нас, як для діаспори, це є доказання, що ми не є частиною гіршої нації від тих, серед котрих переживаємо. Дуже дякую. Прошу. Дякуємо вам. Я ще завтра попередню. І обідаємо. Подписал.
у нас дверь подписанная. А зачем тебе матра дела? Подожди, я только настроил. От себя чего только настроил. Не, мне популярный треба. Я люблю популярный треба. Ну, господа, пойте, пойте песни. Это правильно, товарищи. Пока я отдыхаю вот здесь вот, говорят, что я вам старик. А я слушаю. Ну, это не правда. А я слушаю. Играйте. Цайки с моноложкой. Подражай, да? А вы еще не господа, не талант у нас. Чего ты не любишь? Так, давайте сыграем мы все разом. Сексуальная перформа. Тихо-тихо, жадно спевай. Это была репетиция, так. Так, в таком уж плане. Только завтра. Биосексуальная песня. Биосексуальная песня скрывая Лину. Так, так. А, мы рубимся все разом. Да. Реплики. Делать она. Давайте, значит, орите разом, а я буду реплики делать. Пошли. Жанна, вступай. Мчуся по полю, як справжній ковбой. Приступ. Значит, мир не поднімуться, як юди. Чесно. Так я виновний кооперативний. Жанна, ти собі здала Бандеру Шевченко. А ти якого відповідала, що вчати? Яке? Це мастеровая? Краще його. О 9 ранку. Сніданок. Сніданок. Це що, товариш? Що ви підрозуміваєте під словом сніданок? Одна банка консервів на всіх. Це сніданок. Ага. Тараса Бульби, фестивалі... Серед нас, до речі. Якою музику можна зіткнути? Фестивалі Червона Тарас Бульба. Я говорю, він може сказати, хто найкращий виконавець. Скажу Андрійку. Ні, треба мене знімати. Ні, треба товариша мене знімати. Як ніхера? Як тобі не соромно? Ніхера. То як так можна казати? Ніхера, це що? Пісково. Це то ж саме вже сніданок. А, сніданок і ніхера. Ніхера, одно і то ж розбавляє тебе. Звіні, товариш. Завтра в 9, блядь, ніхера, блядь. Завтра в 9. Значит, я, если правильно вас понял, товарищи, то завтра в 9 ніхера. Ніхера. То есть сніданок. Сніданок будет ніхера. Ніхера, так? Полбанки ніхера на карту. Ну, ладно, ну, ладно. Ну, ніхера на четверых, это очень много. Это даже много.
Ну, а чай класно, блядь. Дай хлібну. Бухнуть руки в чорну колоду. Грати вже не зможу. Паша, ви вибросили цей лук? Дякую, червоні руки. Ти хочеш мене грозити, я не мажин? Общество сознання Чіпеліну. І прошу народну українську пісню. А яку? Яку? Не сигалю вон. Я очі такі. Під ці бандури тільки. А вот, а про коня. Про коня то саме кай. Дай я виберу хоч три ноти такі. То кінь стоїть. Дай, дай, все. О, прошу, прошу. Про коня. Добре, знаю, про коня. Про коня не знаю. Ні, ні, про коня. Володю кінь стоїть. Ні, про коня. А коня саме клюва, все такі. Я горіла сосна пала. Про коня не знаю. Горіла сосна пала, це саме. Соло на бандури. Так, подожди. Ні, зачекайте, то має бути щось цікаве так, аби... Надіцюла на бандурі, а потім всі вступають. Короче. Люляй же, люляй! Люляй, люляй, люляй! Так, я вам скажу.